Тепліша, аніж минулоріч. Синоптики втішають українців прогнозами на осінь. За їхніми словами, вона буде сонячною та сухою. Коли ж очікувати перших морозів, дивіться далі. Плюсова температура, сонячна погода та бабине літо. Ось що можна очікувати від цьогорічної осені. Вересень ми очікуємо дещо вище від норми показники температури повітря і близьку до норми кількість опадів. Наступних 5 днів ми очікуємо в день 23-28 градусів тепла і вночі зниження до 8-13 градусів тепла. І це викликатиме в нічний та ранковий час тумани внаслідок прогріву сильного в день і зниження температури вночі. Теплим та сонячним буде не лише вересень. У жовтні та листопаді середня температура також перевищуватиме норму. Останніми роками є така тенденція, це пов'язано з змінами все ж таки клімату, в нас стає тепліше і в зв'язку з цим і температури повітря в осінні місяці також стають вищими від норм. А от перших серйозних морозів, за словами синоптиків, можна буде очікувати уже наприкінці листопада.